Всем привет, это Кише. Мы находимся на съемочной площадке, где снимаем мой новый клип. У майбутньому ролику своїм життям Кіше ризикувати не буде. Шорти і акваланг український співак залишив для наступних літніх відеоробіт. Цієї весни він буде романтиком, який співає «Хеллоу» за розкішним роялем. Саме в такому образі побачить меломани Андрія Кіше у його новому кліпі. Зйомки тривали цілу ніч, проте артисту не звикати. Та й режисер Кадим Тарасов разом зі своєю командою зробив усе, аби робота пройшла легко, позитивно і на одному диханні. От для кого точно зйомки пройшли саме так, то це для пари танцівників, які стали головними героями ролика. На їхні плечі, а радше ноги, Кіше поклав основну місію – передати глибокий задум свого музичного відео. А дівчатки, дівчатки – огонь. Дівчатки, яка розжигає все на своєму путі. І іменно цю історію ми вирішили розказати не сюжетним фільмом, а танцем. Сценарій такого мінімалістичного танцювального кліпу придумав сам Кіше, що для українського співака не вперше. Адже останнім часом саме він є генератором усіх креативних концепцій своїх відеоробіт. А от показувати свою хореографічну підготовку Андрій не став, хоча має за плечима відповідну освіту і великий досвід. Цілком можливо, що Кіше все ж таки його згадає у наступному кліпі, який він планує знімати вже наприкінці березня. Ролик теж обіцяє велику долю романтичності та ніжності, але її артист розділятиме на екрані не сам. Ім'я виконавця, або швидше виконавиці, Андрій Кіше залишив у таємниці. А от приблизну дату виходу кліпу «Хеллоу» він не приховує і сподівається, що вже за 3 тижні зможе порадувати своїх шанувальників. Смотрите совсем скоро. Это был Кіше для канала Ру Мьюзик.